Її було введено дифтерійний антитоксин. Через добу стан хворої значно поліпшився. Нальоти в ротовій порожнині були значно менше. Набряк навкруг лимфовузлів зменшився. Явища міокардиту були, але її не стало гірше. Явища інтоксикації зменшились. Хвора лікується і надалі, обстежується. Маємо в бак-посівах дифтерійну паличку не знайдено, але взято аналіз ПЦР, чекаємо відповіді з Києва. Ми робили на Міністерство охорони здоров'я за їхнім поданням заявку на лікарські засоби для лікування літальних інфекцій, куди входить і антитоксин протидифтерійний, тобто сироватка. Ми таку заявку робили з урахуванням того, що нам необхідно на цілий рік, щоб ця сироватка зайшла централізовано, мається на увазі, за кошти державного бюджету. Але так як вона не зареєстрована виробником в Україні, закупити її просто неможливо. Чи планується надалі поступлення? Якщо не буде реєстрації, то закупляти держава Україна не зможе. Якщо зареєструє, то ці заявки всі надійдуть до нас, і ми будемо мати цю сироватку в тій кількості, яку ми заявляли для нашої області. Черговий транш от по гуманітарці має зайти цієї сироватки, так як він заходив раніше. Скільки доз, я не знаю.